Кабінет міністрів проти спекулянтів. Підприємцям, які завищують ціни на продукти першої необхідності, минулого тижня пригрозили державним регулюванням. Але, як виявилось, бізнес і надалі зможе в односторонньому порядку підвищувати ціни. Головне – не забути попередити про це державу. Тож, яке воно насправді – державне регулювання цін на гречку, сіль та медикаменти? Розбирались наші власні кореспонденти у Києві. Маски по 30 гривень за штуку пережили. На черзі крупи, хліб та інші соціально значущі групи товарів. Покупці в магазинах скаржаться на невиправдано високі ціни на продукти першої необхідності. На третій місяць карантину молоко, цукор та інші харчі коштують як заокеанські делікатеси. Ціни страшні, як підскочили, ви що? Майже нещасне яблуко, наше українське яблуко, до 40 гривень. Ви що? Коли це таке було? Все повисилось. Ну все повисилось, абсолютно. Посмотрите на продукти. І м'ясо, і овочі, консерви, все повисилось. Боротися з бізнесом на пандемії держава вирішила регулюванням цін. Відповідна постанова набула чинності з 18 травня і діятиме до повного виходу країни з карантину. Необхідно воно, аби підприємці не зловживали своїм становищем і тим становищем, яке є в країні, і не отримували додаткові надприбутки там, де вони не повинні їх отримувати, там, де отримувати ці надприбутки аморально. Все правильно, але відверто запізно, кажуть в опозиції. Подібні рішення варто було впроваджувати ще на початку пандемії, наголошують парламентарі. Ну, оскільки уряд, як завжди, робить все якимось суперзаднім числом через 30 днів, можливо, ближче до осені у нас почнеться масове тестування або якісь інші речі, які треба було б робити вже. Тому ці міри, вони вже є дуже запізнілими і зараз вже, напевно, не потрібними. Під державне регулювання також підпадають 7 лікарських засобів, зокрема і парацетамол. Найбільший перелік – засоби індивідуального захисту – маски, рукавички, респіратори та інше. Проте, за словами фінансових аналітиків, у такому вигляді державне регулювання – це не більше, ніж консультації. Адже, згідно з постановою, власники магазинів та супермаркетів зобов'язані лише завчасно повідомляти про підвищення цін. Тобто ви просто рапортуєте, якщо ви бажаєте підняти ціни. І де-факто жодної там регуляції тісної контролю уряду за цінами зараз немає. Термін, за який потрібно попередити про підвищення цін, залежить від масштабів здорожчання. До 10% від вартості товару за 3 дні, до 15% за 2 тижні. А якщо здорожчання планується на понад 15%, попередити державу потрібно не менш як за місяць. Вадим Коробенко, Сергій Салій, Владислав Казаков та Володимир Дзюба. Київське бюро, телеканал Д1.